У Луцьку водій влаштував перегони з патрульними. Інцидент стався 23 травня близько 22 години вечора. Патрулюючи на вулиці Січових Стрільців, екіпаж помітив авто Volkswagen Golf, у якого не горіла ліва фара в режимі ближнього світла. Патрульні подали водію сигнал про зупинку, однак той, проігнорувавши вимогу поліцейських, збільшив швидкість та продовжив рух. Невдовзі у селі Липини транспортний засіб таки зупинився, а його керманич вийшов з авто та намагався втекти. Інспектори встигли його наздогнати. Водієм виявився 58-річний чоловік. Він не зміг пред'явити поліцейським ні водійського посвідчення, ні реєстраційного документа, ні страхового поліса. Крім того, патрульні виявили, що державний номерний знак автомобіля не був закріплений за жодним авто. Тепер горе-шумахеру доведеться відповідати перед законом.